12-річна Марія Леонова від душі лупцює тренувальний манекен. Вона у піднесному настрої. Дівчина щойно повернулася із Боснії та Герцеговини з черговою нагородою бронзового чемпіонату Європи серед кадетів. Але юна спортсменка трохи незадоволена своїм виступом. Могла краще, мені, мабуть, не вистачило виносливості і настрою. Те, що все-таки було 3 раунди по 1,5 хвилини, було складновато. Те, що на предыдущих соревнованиях було по 2 раунди. На шляху до чвертьфінального поєдинку дніпрянка в 3 раундах із рахунком 24-4 розгромила суперницю із Хорватії. Натомість у півфіналі наша спортсменка поступилася представниці Польщі, розповідає тренер Марії Павло Пшеничников. У полуфіналі польська спортсменка програла перший раунд, просто от зайшла в полуфінал і вже спокійно, що я з медаллю. Да? І коли перший раунд пройшов, потім ми другий-третій раунд відпрацювали на рівних. Якщо б ми в першому ж раунді в полуфіналі так же працювали, як потім, то бой був би другой счет. А так ми проиграли 10 балів, але ми 10 балів проиграли в першому раунді. Зараз у рідному спортзалі тренер і спортсменка щодня проводять роботу над помилками та вдосконалюють техніку ударів. Передні ножки на кармані. Поки ти робиш кармані, довго і добре. Павло Пшеничников понад 20 років працює тренером з тхеквондо. За цей час виховав понад 20 майстрів спорту України. Наставник добре знає, як розкрити потенціал юних спортсменів та зробити із них чемпіонів. От кожного спортсмена чекаємо результат. І, в принципі, майже кожен рік ми з медалями. Тому нормально, що вже в залі є традиція ежегодних побед. Тому, ну, звісно, хочеться їх більше завжди. Ну, там не було таким прямо неожиданим результатом, ну і не було прямо сказати, що це гарантовано було. Був проделан труд, і він принес результат. Для Марії Леонової 2020 рік став дуже успішним. Протягом сезону спортсменка зібрала повний комплект медалей. З чемпіонату Європи серед дітей привезла срібло, на клубному чемпіонаті Європи здобула золото. А ось на європейському турнірі серед кадетів завоювала бронзу. Тепер Марія мріє про нові спортивні вершини. Золота медаль на персональному чемпіонаті Європи і по кадетам хочу виграти Україну. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».